Вітаю, друзі! Хочемо показати класну теплу сорочку для хлопчика від бренду Coulton. Вона дуже тепла і цупка, за рахунок чого можна використовувати як верхній одяг. Показую зблизька матеріал, бачите, вона достатньо щільна, буде теплесенька, в складі 80% бавовни, рукавчики йдуть з манжетиками-кнопочками, маємо дві накладні кишеньки на кнопочки на рівні грудей. Ось так виглядає ззаду, всередині той самий матеріал і розчіпається на планку з кнопок. Маємо акуратний комірчик. Дуже-дуже класна ця сорочка. Круто, що можна в теплий період, наприклад, теплу осінню, використовувати як верхній одяг. Придбати можна на нашому сайті ilovemami.com.ua.